Я предлагаю, щоб ми всі завтра ще раз зібралися, щоб дати ще раз шанс нашому меру вийти до нас. Ні, це не виход теж перекривати, все таке. Для чого то все? То все дурниці, то не треба робити всякі такі. Ми люди цивілізовані. Най прийдуть визвати депутатів, визвати всіх силою. Якось треба. Завтра ще раз спробуємо зібратися. Не треба нічого робити. Я так вважаю, якщо ми цивілізований народ. Все. Це одна із пропозицій. Наступна. Пропозиція ще одна є така. Завтра ранком теж зібратися тут, кругом цього дома. Всі, що тут працюють, нікого до роботи не пропустити. Нікого не пущати їх, поки не дадуть розрішення і нам на роботу. Ми платимо їм податки, так? За наші гроші вони отримують, з наших податків. Вони працюють, отримують зарплати, а ми, перебачте за слово, одна міста. Є така пропозиція, ранком зібратися і не пущати їх на роботу. Скільки мож ходити? Ми були першого числа, ми писали письма, ми о 5 прийшли. Такі мож ходити, такі того Мукачева, мало більше, як моє чи Надія. І ходити в нього так ходити, великі города роблять, і ми як тут і дурні ходимо. Скільки мож ходити? Сьогодні має бути рішення, завтра йдемо на роботу. Доста ходити на мітинги. Добрий день. Я теж хочу звернутись по своєму праву. Нехай іншим дітям-сиротам, міська влада Мукачівська, нехай не дасть, будь ласка, житло дітям, і нехай, будь ласка, приберіть свої повноважені, неповні, які обов'язково мали б обіцяти, але не виконують свої обов'язки. Звертаюсь в першу чергу до міського голови Андрія Балоги. Мене звати Юрій Юрійович Лакатош. Будь ласка. Добре? І вийдіть з вікна вже клятого. Ну, тільки що подзвонили з Ужгорода. В Ужгороді підприємці, точно так, як і ми, виходили з одиночними пікетами. До них вийшов міський голова. Зараз у них проходить нарада. Він пообіцяв, що те, що в їхніх повноваженнях, вони будуть допомагати ужгородським підприємцям. Тобто ужгородський міський голова вийшов до підприємців з тим, що він буде їм допомагати.